Любі хлопчики і дівчата, добрий вечір вам у хату. Тож, бо слухайте, будь ласка, розкажу вам на ніч казку. Казку не про підлу владу, про звичайну білу ладу. В царстві, де розбій не злочин і до халяви люд охочий. Проживав в тім царстві рід. Тато, мама, баба, дід, три сини іще в додачу. Старший – телепень ледачий, син середній – наркоман, третій – дурник, син Іван. Ті брати, як всі в Росії, пили, лускали насіння, крали по селі курчат, в клубі тискали дівчат. Якось цар, ще й не поснідав, вдерся військом до сусіда. Вербувальник військомату обіцяв таку зарплату, що брати аж ввійшли в раж і хутко влізли в камуфляж. Доки перший бій не стався, старший син відразу здався. Син середній зник, сховався, дурник лиш побіг в атаку. І безглуздо згинув, в сраку прилетів йому снаряд. Ручки в ряд і ніжки в ряд. Та в газеті на Росії напис був в потрібнім стилі. Начебто герой Іван, помираючи від ран, розстріляв із кулемета штаб Бандери. Збив ракету, з'їв три томи кобзаря і мовив: гину за царя. На селі загибель сина відзначала вся родина. Танцювали, співали, місяць поминки справляли. Справжнє свято на селі, гробовіжба немалі. Місяць пролетів, як мить, в двері грюк, Іван стоїть. Сивий, латаний, кривий і не мертвий, а живий. Мати допила стакан? Ні. Оце ось не Іван. Батько ще собі налив. Ще ж ти, сука, наробив. Як людину відспівали. Нову ладу вже придбали. Я тату набив на спину. Син, спасіба за машину. На торпеді глянь, ікони. І за смерть твою мільйони поділили на рідню. А ти вижив. От Євнюк. Пальцем дід грозив йому. Як кросівки не зніму. От приперся перехожий. Ти на Ваню геть не схожий. Бабка в гуску склала губи. Я собі зробила зуби. І за цю нову щелепу в ніжки кланююсь держдепу. Щось я вас не впізнаю. Ваня наш уже в раю. З кухні виправилась дружина, на візку качає сина, каже: опа, що за хер? Мій Іван давно помер. Хто ти? Я вдова героя, нам не треба геморроя. Ванька хмикнув: можна сісти? Дайте краще щось поїсти. Без бажання стіл накрили, а під ранок придушили. Батько мовив: Бог простить, бо вже й пам'ятник стоїть. Що стосується моралі, на Русні її просрали. Кількість вбитих не вражає. Баби нових наражають. За бабло здадуть і тата. Отака хуйня.